Отже, марафон «Незламна країна» – 171 доба нашої всеукраїнської оборони від великоросійської навали. Аналізуємо і відстежуємо її. І нагадаю вам, що якщо ви досі не підписані на YouTube 5-го, зробіть це от просто зараз, не відкладаючи. Це дасть вам можливість, по-перше, отримувати всі оновлення найпершими. По-друге, брати участь у нашому марафоні за допомогою коментарів і запитань до наших гостей. Ну і також нагадаємо про ще один дуже швидкий шлях до новин. Це наш телеграм-канал. Так само підпишіться, там багато цікавого. Звісно, інформацію перевіряємо і дуже-дуже відстежуємо, щоб вона з'являлася там оперативно. До речі, QR-код можна просто зараз відсканувати. До нас долучається Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, вітаю. Добрий вечір, студія. Власне, хотілося б розпочати із новини цієї години від голови Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, який так дещо інтригуюче, але пише про те, що керівний склад окупантів рухається в бік східного берега Дніпра, залишаючи відповідно рядовий склад окупантів на західному. Як ви цю новину сприймаєте? Що, можливо, вам додатково відомо? Ну, для мене це так само стало трошки несподіванкою, тому що я от прочитав буквально півгодини тому цю новину. І ви знаєте, вона є можливою. Вона є можливою, адже треба розуміти, що противник, ну, особливо керівний склад рівня від дивізії або штабу армії, які там є, тобто 49-та армія, вони усвідомлюють складнощі з тим, що може статися у разі того, якщо ми почнемо трошки сильніше тиснути на ворога. А ворог, попри те, що він зосередив досить великі зусилля, він просто не має потрібної кількості запасів. І таким чином може створитися просто хаос, і війська побіжуть. І тоді треба розуміти, що тоді виживе той, хто перший перетне Дніпро у будь-якому виді. Або там на якомусь човні, або там на паромі, або навіть вплав. І тут хто справиться перший, той буде. І, знаєте, тут треба ще уважно з'ясувати, все ж таки, що пан Віталій мав під поняттям командування. Тому що якщо це штаб 49-ї армії, я б сказав так, що це дуже добра новина. Якщо це, наприклад, якісь командири, яких там командири батальйонів, командири бригад, то це трошки інша ситуація. Тому ми уважно слідкуємо. Але, знаєте, така тенденція для мене не є новиною. В принципі, тому що після зруйнування останньої нитки постачання, не повністю, але дуже серйозне обмеження, треба розуміти, що противник сам зіграв нам на руку в плані того, що він накопичив таку кількість військ, яку він фізично не зможе забезпечити. Я вже мовчу про те, що треба кудись дівати поранених, треба якось відводити пошкоджену техніку, а це все переміщення через водну перешкоду. І таким чином, знаєте, тут трошки повторилася історія весни 42-го року, коли радянські війська на Керченському півострові значно переважали німецькі війська, але потерпіли поразку. Тому ми уважно маємо слідкувати за розвитком подій, фільтрувати інформацію. Я ще хочу додати, що протягом буквально останніх кількох годин були нанесені серії ударів і по Новій Каховці, і по Чаплінці. Тобто ми продовжуємо натякати ворогові, що пора йому вже тікати, якщо він хоче залишити живим. Так що динаміка така, і я вже говорив, тобто, про те, що важко сказати, що ми зрівняємося колись по кількості озброєння і бойової техніки, навіть стволів артилерійських з росіянами, але ця війна, як і люба війна 21-го століття, це не війна кількості, а це війна якості і мистецтва. Тому як спрацює наше мистецтво, як спрацює наша якість і ефективність, ми будемо бачити. А от кадри, які ми зараз бачимо, це, власне, Каховська ГЕС і цей міст біля неї. Там проїхали щойно два автобуси, але це було раніше.
Тому що от буквально сьогоднішнє повідомлення від оперативного командування «Південь», що вкотре нанесене вогневе ураження, і, в принципі, сформульовано так, що без варіантів вже відновленню не підлягає. Що ж, будемо очікувати уточненої інформації. Взагалі, от якщо ця інформація від голови Миколаївської ОВА підтвердиться про те, що керівний склад окупантів намагається пересунутись через Дніпро, якщо вона підтвердиться, чи можна це вважати наслідком от власне нашої такої методичної роботи наших збройних сил саме по шляхах через Дніпро, по всіх тих мостах і понтонні переправи, які вони намагаються десь там прокласти, вони не мають якогось визначального значення? Ви знаєте так, це буде свідченням того, що внаслідок нанесення таких зосереджених ударів противник відмовляється від можливості проведення якихось наступальних операцій. Ви знаєте, я тут не хотів впадати в певну ейфорію, тому що, знаєте, є таке поняття бойовий порядок при наступі і бойовий порядок при обороні. Бойовий порядок при наступі вимагає від командування бути поближче до військ, які наступають. І саме тому, коли ми говорили про те, що органи управління 49-ї армії, а також інших підрозділів знаходилися на західному березі Дніпра, це не то, що справляло враження, це було ознакою того, що противник намагається наступати. Якщо ж вони переводять свої пункти управління на східний берег Дніпра, це може в тому числі означати, що противник готовий до оборони, до стійкої оборони. І це, знаєте, є абсолютно логічним, адже командні пункти армійського рівня мають знаходитися від лінії фронту щонайменше на 30, 40, а то й 60 кілометрів. Тому таке переміщення є доцільним з військової точки зору. І саме тому я хочу зважити на таку, передчасно, можливо, ейфорію. Тобто, але для нас це надзвичайно важливо. Тобто, противник, я б поступив точно так же. Тобто, я би відводив, розуміючи, що ми не можемо забезпечити достатньо кількості озброєння бойової техніки особового складу для того, щоб здійснювати наступальні дії. Тому вони могли передати, традиційну таку команду, яку там трошки трансформували, «Денег нет, но вы держитесь». Так само і тут наступати не будемо, ви тут тримайтеся, ми будемо героїчно спостерігати за вами з іншого берега. І тому вони можуть поставити задачу просто триматися. Наскільки це допоможе, це вже побачимо. А як, на вашу думку, має рядовий склад і відреагувати, якщо от командування йому каже, ви тут стійте, а ми оце підемо? Я про моральний стан. А тут, знаєте, це залежить, ви абсолютно правильно сказали, від морального стану. І я б, дуже добре сидіти десь в тиші кабінетів і говорити, що б я зробив. І мені важко сказати, що будуть робити наші хлопці. Доцільно, можливо, було б розглянути проведення такої, інформаційної операції, тобто сказати, що вас кинули, командири біжіть і ви, тому що буде пізно. І це один з елементів такого виду бойової діяльності, як інформаційно-психологічна операція в рамках гібридної війни, яка, власне, з нами зараз іде. Що стосується морального складу росіян, вони можуть і не знати про те, що командири уходять. Зв'язок-то залишається, радіо залишається, тобто вони будуть отримувати інформацію. Я ще раз підкреслюю, якщо йдеться про оборону, то є доцільним переведення з пунктів управління у більш захищене місце для того, щоб уникнути нанесення ударів. Тому що в обороні вони більш стаціонарні, тобто вони не переміщуються так швидко, як у нас. Тому тут, якби наші спрацювали ще досить потужно, причому так і в тилу противника, і розповсюджуючи чутки, і переконуючи їх, бідний солдатик, тебе всі кинули, може ти теж додому, в тебе мама. Це вже деталі. Але в цьому є сенс. І ми розуміємо таке, що противник і навіть інформація, яка приходить з окупованої Херсонщини, підтверджує, то часто густо навіть не розуміє, для чого він тут. Що він тут робить і чого? В принципі, що вони роблять, то вони всі знають, вони просто грабують. Грабують мирне населення, і причому в шалений спосіб. Це єдине, що можна. Але ж можна залишити там з награбованими своє життя.
Власне, я думаю, що сьогодні вони ж теж дійдуть до них новини і про вибухи у Маріуполі, і про вибухи у Мелітополі. Це, знову ж таки, новини буквально от кількох найближчих годин. Пане Сергію, про Схід у вас хочу запитати. Тут, так би мовити, апелюючи до британської розвідки, до якої ми прислуховуємося, вони, зокрема, аналізуючи ситуацію на Сході, кажуть, що Росія не змогла створити боєздатну бойову піхоту в достатній кількості, щоб забезпечити більш суттєве просування на Донеччині. Ви, відстежуючи перебіг подій там, які висновки робите? Висновки наступні. Маю погодитися з нашими британськими колегами, що противник, ну, як я вже неодноразово казав, він не готувався до такої війни, і він не створив систему безперервної підготовки підрозділів. Тобто вони, фактично використавши найбільш боєздатні частини, залишилися ні з чим. І зараз вони імпровізують, там, намагаючись створити якісь добровольчі батальйони. Там була інформація про те, що вони з тюрем витягають людей для того, щоб вони брали участь. Зараз є інформація про те, що Росгвардія, яка знаходиться на окупованій території Донбаса, вона просто вичищає всіх буквально підряд з домівок, незважаючи на там якісь броні там, або інші, вибачте, відмазки, заганяючи їх у якості гармат. Матного м'яса на передову, мається на увазі так звані добровольчі, народна міліція, так звана ЛНР і ДНР. Тобто, абсолютно вірно, вони не спромоглися створити підготовлені резерви і ресурси, і зараз вони пожинають плоди своєї, ну, авантюри, я би сказав так. Разом з тим, ми маємо зменшення інтенсивності атак, зменшення рівня атак, але противник намагається компенсувати це нанесенням артилерійських і ракетних ударів систем залпового вогню по нашим позиціям. І ми спостерігаємо таку ситуацію. І в Мар'їнці ми бачимо, як противник намагається обійти, ну, практично без успіхів, Авдіївку, як вони нищать піски. На жаль, ми вже маємо досвід, що станеться з населеним пунктом, пам'ятаючи і Новотошківське, пам'ятаючи і Попасну, яку самі наші вороги сказали, що вони відновлювати не будуть, тому що там нема що відновлювати від слова зовсім. Тобто противник зараз намагається, знаєте, втримати ситуацію для того, щоб не допустити переміщення наших підрозділів на південь, де можуть розгорнутися найбільш важливі події цієї кампанії. І таким чином, як я вже казав, вони, використовуючи будь-яку можливість, будь-яку кількість солдат, яких вони кидають в бій для того, щоб прикувати увагу наших воїнів, не дають можливості нам здійснити маневр силами та засобами. Знаєте, це так звана турбуюча дія або відволікаюча, що входить, в принципі, в концепцію проведення таких от операцій. Вони, бачите, практично, не то що практично, а значно ослабили свій тиск на Слов'янськ і Сіверськ, тому що активні дії наших підрозділів в районі Ізюма примушують їх все ж таки звертати увагу на свої тили. І для того, щоб не бути оточеними, вони змушені відволікатися дуже серйозно, і в них просто фізично не вистачає сил та засобів для того, щоб тиснути на наші війська в районі Слов'янська і Сіверська, як я казав. Вони ще намагаються просуватися на околиці Соледара, там йдуть бої. Ну, але наскільки це ефективно, навіть з тих розмов, що я мав з хлопцями нашими, вони кажуть, що видно, що противник у певній мірі послабив саме наступальні дії, саме піхоти та мотострілецьких підрозділів загалом. Пане Сергію, ну і про фактор Білорусі, звісно, у вас не можу не запитати. Якщо ми їх відволікаємо от по тих напрямках, про які ви згадали, то вони теж фактично отими всіми маневрами, навчаннями, якимись там зборами, теж постійно тримають в тонусі наш північний напрямок. Чи все ж таки ви бачите ризик того, що наземна спроба може відбутися? Ви знаєте, я бачу абсолютно очевидно, що противник робить те, щоб такий наступ мав місце.
Тобто, знаєте, якщо ми, як то кажуть, відмотаємо плівку на пару місяців назад, ми згадаємо, що ми говорили про 7 тисяч білоруських вояків, які постійно знаходяться на кордоні з Україною. Зараз вже йдеться про 13 тисяч. Раніше ми згадували про навчання виключно білоруських підрозділів, зараз ми вже говоримо про спільні навчання росіян і білорусів. Ми продовжуємо спостерігати, і Зябрівка тому приклад, що росіяни не покидають можливостей переміщати все більшу і більшу кількість засобів протиповітряної оборони. Вони перекидають так само засоби авіації для того, щоб створювати постійне не тільки напруження, а створювати ударні угрупування. Ми бачимо, як активізуються дії сил спеціальних операцій. Тобто, об'єктивно, ситуація має тенденцію до загострення на тому напрямку. Звісно, ще не можна говорити, що, наприклад, через тиждень чи через два тижні вони будуть готові до здійснення такої наступальної операції сухопутної. Але треба усвідомлювати, що певне напруження там спостерігається, і ми не маємо права і не маємо можливості відволікти або перевести наші підрозділи, які б були дуже доречні на інших напрямках, з білоруського напрямку, власне, так само, як і з Чернігівського і Сумського на сьогоднішній день, де обстріли так само тривають. Тому Білорусь залишається в нашому фокусі уваги. Єдине, що я можу сказати, що на нас там навіть природа і географія грає, тому що там всього-навсього 5, якщо я не помиляюся, основних комунікаційних напрямків, по яким можна здійснити якесь висування. А як боротися з довжелезними колонами ворожої техніки? Наші і військовики, і партизани, і патріоти, і національні, і територіальна оборона дуже добре знає, і на відміну від 24-25 лютого, ми дуже добре готові до зустрічі з ними, тому, можливо, противник зважає на це, усвідомлюючи, що для багатьох з них це буде дорога в один кінець. Ну, власне, як тут не згадати, що і Придністров'я колись актуальний був цей напрямок, і не один раз, якщо згадати ці 5 місяців, але чомусь все це не більше, ніж заявами, не більше, ніж планами і намірами, так і лишилося. Ще, пане Сергію, безумовно, про Запорізьку атомну електростанцію вас хочу запитати, от в якому контексті, чого домагається окупант. На весь світ, демонструючи, що і люди, які там перебувають, окупанти, загарбники, і країна, яка їх туди надіслала, Росія, це мавпа з гранатою. Яка мета от такого терору, на що розраховано? Це шантаж. Це шантаж. А знаєте, я вчився в Пітері і в Ленінграді військовому училищі, і там якраз до тих місць, звідки походить Путін, була така фраза «берем на понт». Оце приблизно те саме, що вони зараз роблять, тому що, знаєте, з одного боку вони створюють певну активність, розповсюджують певні інформації, яка навіть виглядає дуже і дуже очевидною і переконливою. З іншого боку, вони намагаються перелаштувати цю атомну станцію для того, щоб подавати енергію на Крим. Чому? Та тому що ви пам'ятаєте, що в Криму завжди відвалювався так званий енергоміст. Крим існувати без континенту не може, це неможливо. Тому, знаєте, в мене складається таке відчуття з огляду на те, як наносяться удари і яка інформаційна істерія супроводжує ці удари, що противник все ж таки просто намагається шантажувати не тільки Україну, а й світову спільноту тим, що може статися. І вже он появилася інформація, що там може статися і Фукусіма, і все, що завгодно. Ну, ви знаєте, я бачив неодноразово, що такий Чорнобиль був там вже і в наші часи, вже після незалежності. Люба атомна електростанція – це дуже серйозний і дуже захищений об'єкт. Тому я не знаю, що противник має зробити для того, щоб зруйнувати ці сховища, щоб зруйнувати цю електростанцію. Тому попри все, що вони говорять, і знов-таки з досить такого прохолодного ставлення до цього МАГАТЕ, яке висловлює, знаєте, таку певну невпевненість і хочу подивитися, як воно буде. Такого, як було під час Чорнобильської ситуації, не відбувається на сьогоднішній день. Тобто ви пам'ятаєте, що тоді, коли противник окупував Чорнобиль, і вони просувалися там і вели активні дії, одразу і президент МАГАТЕ з'явився тут, і крім стурбованості були певні кроки, і посилилася система моніторингу і контролю.
Тут ми такої вже надзвичайної активності не бачимо. Тому ще раз можу сказати те, що я і сказав, як на мене це виглядає спроба такого відчайдушного шантажу, але разом з тим противник усвідомлює важливість саме цього об'єкту для забезпечення своїх військових баз на території Криму. І в мене складається таке враження, що вони розуміють важливість цього саме для себе. І крім таких от гучних історичних заяв або там спроб там давити на психіку і українського суспільства, і світової спільноти, справа не піде. Але це моя особиста думка. Ну, власне, на їхні прагнення перепідключити Запорізьку атомну електростанцію на російську енергосистему була буквально миттєва відповідь. Три опори лінії електропередач впали, були підірвані, десь підпилені. Ну, от так демонстративно була дана відповідь на те, що не треба, не пробуйте. Але все ж таки, ну, спробуйте спрогнозувати, як може далі розвиватися ситуація, якщо з Чорнобильською атомною електростанцією ми побачили, і це, в принципі, єдиний варіант деокупації такого об'єкту, про силовий йтися не може. Там вони відійшли, попередньо окопавшись, звісно, в рудому лісі, молодці. То як буде тут розвиватися ситуація? Ну, велике питання, чи візьметесь спрогнозувати? Ви знаєте, дуже важко. Якщо ми подивимося на мапу, ми побачимо, що навіть здійснити якісь дії на охоплення, тобто глибинні маневри, буде дуже складно, тому що електростанція знаходиться на березі Дніпра, і підійти до неї, ну, скажімо так, у військовий спосіб дуже складно. Знов таки, вона знаходиться не просто на березі Дніпра, а на березі Каховського водосховища. І тому навіть передбачити якесь форсування цієї водної перешкоди, цього об'єкту, дуже складно. Тому ситуація може розвиватися у випадку деокупації таким чином, що ми будемо просто витісняти противника, і саме тому всі, підкреслюю, всі усвідомлюють важливість зараз правобережного плацдарму російських військ на Херсонщині. Тобто в разі, якщо ми зможемо видавити, розгромити, знищити противника на правому березі Дніпра, ми тоді можемо розраховувати на певне здійснення наступальних операцій, які просто видавлять противника з Північної Таврії, і вони змушені будуть покинути цю зону. Ви самі розумієте, що ніхто в світі і ніколи не штурмував такі об'єкти, і такої практики не існувало. Хоча я тут можу сказати, що з часу закінчення Другої світової війни і не було такої війни. Тому ми з вами є буквально свідками і співучасниками не просто подій, а історичних подій. І як це прикро звучить, майбутні покоління будуть вчитися на цій війні, як воно буде. Тому прогнози зараз робити важко тому, що ніхто не знає, з чим це порівнювати і які алгоритми вибудовувати. Такого в світі за існування людської цивілізації не було. Ну, власне, на нашому досвіді, такому гіркому, болючому, але вже вчаться, зокрема, і західні армії, от 12 балів із 10 так оцінюють українські збройні сили у Пентагоні. От за результатами от нинішнього етапу цієї війни. Я вам дякую надзвичайно за вашу аналітику. Сергій Грабський, військовий експерт, включався до нас у марафон «Незламна країна». Далі поговоримо про